Маленька Вікторія стрибає між опалим листям, далі ловить спритних різнокольорових рибок, а серед льодової пустелі намагається піймати морських котиків. Чарівний килим, за допомогою якого дівчинка одночасно і грається, і навчається – це інтерактивна підлога, яку отримав Кременчуцький міський центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. Перший раз з нею ми познайомилися у державному комплексі міста Миколаїв. Коли я її побачила, ми туди їздимо на курси, коли я її побачила, я була в такому захваті, що я відірватися не могла від цього. І от з того моменту почалася ця епопея. Ми всі дуже хотіли, щоб в нашому центрі теж з'явилася така інтерактивна підлога. Мрія колективу закладу здійснилась завдяки перемозі у програмі «Громадський бюджет». Малеча, яка проходить тут реабілітацію, вже оцінила технічну новинку. Я люблю і ножками котиків. Тут ще є собачки їх. У центрі 350 вихованців. Це і маленькі кременчужани, і мешканці району. Сучасне обладнання допомагає у реабілітації і соціалізації особливих дітей. За рахунок всіх цих ігор, які нам сюди загрузили, а нам загрузили дуже багато розвивальних ігор, тут і англійська, тут і логопедія, тут і ознайомлення з цифрою, тут і ознайомлення з поняттями «один багато» для найменших, і сенсорні еталони, тут дуже багато чого є. І от за допомогою таких ігор ми проводимо більш якісно наші заняття. Окрім чарівного килиму, заклад виграв 4 інтерактивні панелі. Тут завантажено різні теми, які доповнюють звичайні уроки і роблять заняття більш цікавими для малечі. Коли ми розповідаємо, ми пояснюємо щось дітям, коли вони сидять на занятті, а ще й в ігровій діяльності, ми можемо закріпити це. Наприклад, знайомство з тваринами. З'єднай однакові малюнки. Супер! Поповнився новим обладнанням і кабінет логопедії. Центр отримав 2 логопедичні дзеркала. Усмішка, шупілка. Натискай. Усмішка. Шупілка. Оце дзеркало конкретно допомагає дитину стимулювати до виконання певних вправ, спостерігати за собою, порівнювати свою вимову зі своєю вимовою. Тому що іноді дуже важко буває дитині показати, що якісь звуки треба виправити. У арсеналі логопеда, як доповнення до обладнання, є і власні цікавинки. Щоб зацікавити дітей, ми використовуємо ще таке жабеня, яке може цим язичком вправи робити. Ну і на допомогу до дзеркала приходить така жабка. Цьогоріч центр не бере участі у програмі «Громадський бюджет». Проте на наступний рік у колективу вже є плани щодо корисних проєктів. Ірина Серьогова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.